діючого законодавства. Скидай. Скажу свою точку зору, я не обов'язовувався говорив на парадній нараді. Те, що на сьогоднішній день відбувається в міській раді, де нема порозуміння між політичними силами, де нема порозуміння між міським головою, воно все не приносить добро. Буквально кілька моментів цього приводу. Ми сьогодні тут живемо і бачимо, їдемо по проспекту і бачимо, який проспект – це одна із центральних сьогодні вулиць нашого міста. Просив мер підтримати його пропозицію, виділити, наскільки пам'ятаю, певну суму коштів 10 мільйонів на ремонт доріг по проспекту. Відмовили. Зараз стало питання знову, що треба обновлювати рухомий транспорт, електричний транспорт. Сьогодні є один із варіантів, на цей варіант пішли практично всі обласні центри. Це за рахунок надання інвестицій, вірніше, заключення угоди із Європейським банком реконструкції, значить, 8 мільйонів євро. Ну і списку фінансування. Ну і нерозуміння ось цієї ситуації, я так розумію, що на сьогоднішній день нема порозуміння між цими всіма гілками влади. В результаті на сьогоднішній день громадяни, які проживають тут, які проживають в місті Чернівців, значить, вони не зовсім живуть в тих умовах, які ви мали жити. Тобто немає нормальних доріг. Сьогодні ми розуміємо, що в нас і так вся водопостачання, водовідведення вже давно його пора міняти і треба по мірі можливості, хоч стільки, але треба сьогодні залучати кошти для того, щоб це поновлювати, щоб не текла вода сьогодні вулицями по день-два і не мають чим зробити. Є один із способів, і це спосіб дуже простий. Піти на перевибори всіх. І я цю пропозицію буду підтримувати. Тобто ви буде інші варіанти. Ви, так, ви підпишете подання? Підпишу. Я, до речі, сьогодні дав доручення своїм окремим підрозділам. Буде підписано розпорядження, перемінять делеговані повноваження, вивчуть ситуацію. Але все одно ситуація конфліктна. Її треба розв'язувати. А можна, але не розуміємо. Ну, по крайній мірі, на сьогоднішній день головні питання на сьогоднішній день вирішуються. Можна питання зразу, так? Ви мене питаєте? Так, я розумію. Стосовно облради, от дивіться,